Вже вчетверте на території собору святих рівноапостольних Кирила і Мефодія проходить п'ятиденний табір для дітей «Кім-2024». З понеділка по п'ятницю, 4 дні ми є тут на території нашої парафії, як бачите. Перша половина дня табору – це фактично направлена на більш такі науки, майстер-класи сьогодні, духовне збагачення, майстер-класи, а друга половина дня нас більше на розваги. Мені допомагає дуже таку велику поміч, маю не лише вдома, але й тут моя дружина, пані Марія, і маю помічників наших волонтерів, серед яких є більшість, це є наша молодь парафіяльна, які колись починали так само тут, як діти гралися, а тепер вони вже нам допомагають, і плюс маємо наших семінаристів, яких просимо, і вони допомагають нам в організації табору. Кожен день у таборі для діток розпочинається з релігійних уроків на основі Євангелія. Цьогоріч темою обрали людські відносини. Вожаті у доступній формі розповідають хлопцям та дівчатам про основні Божі доктрини на прикладі біблійних історій. Кожен день нас має свою тему. Ми говорили про довіру на прикладі старозавітнього персонажу Ноя, як вміти довіряти Богові, довіряти іншим людям, вміти трохи бачити далі. Говорили про важливість прощення, на прикладі двох братів Ісава і Якова, і їхні відносини, що дійти до того прощення. Вчора мали сміливість, приклад Давида і Голіафа, якого всі знають, а сьогодні говоримо про жертовність. Тобто говоримо ці цінності, які дуже важливі. Довіра, прощення, сміливість, і сьогодні говоримо про жертовність. П'ятий день табору завжди на своїй знаї. Цього року у таборі відпочивають близько 150 дітей віком від 6 до 14 років. Стати учасником могли дівчата та хлопці в незалежності до конфесійних приналежностей. Головне – виявити бажання, добре, а головне – з користю провести час. Найперше зранку ми маємо таке дозвілля, що організовуємо дітей. Зазвичай час до обіду ми організовуємо з нашими помічниками і волонтерами, котрі є тут в таборі. Ми навчаємо дітей певної науки, певної якогось Євангелія. То наш табір був організований завдяки певним чеснотам. І, наприклад, сьогодні була чеснота про жертовність. Учасники зізнаються, кожен день у таборі наповнений емоціями. Кажуть, тут не лише весело, але й надзвичайно пізнавально. Я провожу своє дозвілля в таборі весело. Ми кожен день дізнаємося щось нове, цікаве, багато спілкування, багато цікавих ігор, веселих, спортивних. Кожен день у нас є літургія Божа, на якій ми молимося за наших воїнів. Ну і за всіх здоров'я, буває ігри, і які треба прикласти чуть сили, і спортивні, як я вже казала. Кожен день ми там з хлопцями граємо у футбол. Я тут веселюся, мені тут дуже подобається, тому що кожен день всякі конкурси, великі ігри. Мені більш полюбилося конкурс, який був позавчора, мокрий день. Ми всі поливалися. І було дуже файно, тому що на вулиці жара, і це якраз був файний момент, щоб охолодитися. Ми кожен день дізнаємося щось нове. Наприклад, у нас сьогодні була катехізація, де розповідали про вдову та богачів, що раніше, коли люди здавали гроші на церкву, а вдова здала, наприклад, 15 гривень, а богач – 1000, але все одно вважалося, що вдова дала більше, тому що вдова працювала на роботі там, де вона, на поганій роботі там, де вона дуже мало заробляла, а для богача 1000 гривень – то дуже мало. Тут багато друзів, тут дуже добрі вважаті. Я чув від друзів дуже хороші відгуки від цього лагеря. Я хотів піти в цей лагер, і мені дуже він подобається. Відпочивають у таборі «Кім-2024» і діти, чиї батьки захищають Україну на фронті. Мій тато прикордонник, він нещодавно приїхав з війни. В цьому лагері мені подобається. Тут дуже круто і весело, багато всяких смішних конкурсів, дуже багато друзів. Зараз будемо грати велику гру, прошу команди спілкувати. Я вперше. Діти, військовослужбовці також були адаптовані в церковне середовище, в середовище якогось духовного життя, не тільки життя людей, але і життя, зокрема, духовного. І тому
ми дуже вдячні цій парафії, парафії Кирила Методія, оцю Василю Підгірському за те, що він пішов нам на зустріч і взяв наших дітей до того табору, щоб діти могли побачити, як живе християнська там молодь, і як відпочиває, як проводить свій час. І так мені здається, що вони задоволені. Впродовж 5 днів хлопці та дівчата навчалися, брали участь у різних квестах, долали смуги перешкод, танцювали та добре проводили час. За традицією, в останній день табору малеча разом зі своїми вожатами підкорять гору, що стане добрим та активним завершенням їхньої літньої подорожі у Кім.